З 9 ранку 30 липня продовжила роботу колегія суддів у справі ОВК номер 69 у Закарпатському окружному адміністративному суді. Нагадаємо, 29 липня після того, як заслухали свідків, вирішили оголосити перерву, аби дати час для підготовки пояснень на клопотання представника Віктора Балоги. Спочатку розглянули письмові докази, скарги, заяви про порушення, фотофакти. Одержано це секретар, так, це акт зареєстрований. Заява повідомлення адресована кандидату народного депутата Токарю від Ткачова Сергія Григоровича. Значить, про те, що він став свідком порушення виборчих прав. Прошу знов таки, щоб суд оцінив даний доказ, оскільки день тому відмовляли взагалі в розгляді порушень, і буквально через добу все переглянули і виявили порушення буквально по всьому округу. Тобто кардинально змінилася думка. Ви казали самі, що там скільки, 4 тільки дільниці встигли порахувати. Ні. А, мається на увазі, що ОВК діє непослідовно, нелогічно і незрозуміло. Далі перейшли до ознайомлення з відеодоказами, які представили обидві сторони. Близько 18:30 суд виніс рішення. Позов Едгара Токаря задоволений частково. Визнано протиправним і скасовано протокольне рішення ОВК номер 69 від 23.07.2019. Зобов'язано ОВК повторно розглянути заяву Едгара Токаря про проведення повторного підрахунку голосів виборців на 13-й ДВК, де зафіксовано порушення.